Селотинне Сарненського району, в якому було виявлено перший спалах хворих на коронавірус в області, виходить з ізоляції. Оскільки востаннє ковід-позитивний результат був виявлений у мешканки Тинного, яка перебувала на лікуванні з 10 квітня. На сьогодні історичний день. Ми знімаємо блокпости. Рішення ТЕП ДНС комісії прийняли. В зв'язку з тим, що вже виконані всі процедурні моменти, у нас 14 днів, слава Богу, не було захворювання. Ми знімаємо блокпости з села Тинне. На ізоляції село перебувало з 27 березня. На блокпостах чергували ДСНС та Національна поліція, які ретельно перевіряли бажаючих потрапити за межі блокпостів. Особисто подякувати усім, хто чергував на блокпостах, приїхав голова Рівненської обласної державної адміністрації Віталій Коваль. Це випробування ми сьогодні пройшли. Честь. Я вам особисто дякую, тому що ви дійсно показали ту відданість тому обов'язку, який ви вибрали, і громадську свідомість. Я ще раз переконався в тому, що в нас є надійний тил, надійна опора у вигляді і ДСНС, і нас поліції. Так що я вам особисто дякую всім, хто були на змінах, хто приймали участь, керували, координували. Це здорово. Дякую. І надіємося, що у нас таких випадків більше не буде, але я вже точно знаю, що ми готові. Ті, хто чергували на виїзді та в'їзді у село, кажуть, роботи на блокпостах було чимало. Вранці дуже сильний поток, і ввечері там продукти харчування, молоко, так, перегрузи. Ті, хто звертається із Польщі, з Москви, наприклад, теж бувають такі, що пішим ходом йдуть. Так і буває. А більше в село поверталось на цій чи з село? В село, да. Села тут не випускають. Після спілкування із черговими на блокпостах Віталій Коваль відправився поспілкуватися із працівниками сільськогосподарського підприємства «Случ», яке забезпечує біля 150 робочих місць для мешканців Тинного. Нині ж виробництво повертається до роботи у звичних обмежувальних умовах після жорсткого карантину та ізоляції села. Ольга Мосійчук у ритмі подій.